Сніговий апокаліпсис. Другу добу замітає, другу добу. І це при тому, що напередодні ввечері я вичистила все. Сніг весь скидала на городи з двору. Гарненько все прибрала. І що? І ось такі от перемети. О, о, а це хто у нас? Це хто у нас? Арчі, да? Арчі, сонечко моє. Арчіку у нас найгірше, да? Чому? А може і не найгірше, да? Тому що Арчика годує сусідка, да? Арчика годує сусідка, і всі харчі собачі, звісно, у неї, у дворі, і через ці перемети. Вона не змогла дійти до Арчика зранку. Ну, годує Арчика вона, тому що вона годує свого песика. От, і Арчика їм разом готують. От, і тому Арчику дісталася курочка від мене. Правильно, да? Правильно, Арчик? Да-да-да. Да, моя радість. Да, моя радість, да. Хто у нас стрибає? Арчик. Арчик у нас стрибає, тому що у нас Арчик дуже хороший. От, весь. І головно сидить, звичайно, в буді о цій порі. От. Моя ти радість, мій хороший. Все, док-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 док. Да, мій хороший. Так, а в мене що? У мене помаранчева лопата, залізна лопата. Ось у нас Арчик по коліна в снігу. Так, і ось такі от перемети. Перемети біля хвіртки. І, звісно, Тетяна Васильівна не змогла до нас дійти до Арчика. От, і Арчик їв курочку. Да? Курочку йому Оля зварила швиденько. Ну, а тепер знову спробуємо почистити сніг. Так, мій хороший? Почистимо сніг. Давай, от так. Почистимо. Ти мені будеш допомагати, так? Давай, давай почистимо. Я докопала, але це, по-моєму, не значить, що мені вдасться вийти на вулицю, тому що що у нас за воротами? А у нас за воротами перемет. Так, і снігу тут мені вище коліна. Вище коліна, тротуар заметений повністю. Спрацювали наші паркани як снігозагороджувальна стіна. Ось так, машини ще так-сяк соваються, хоча дороги швидше втоптані, ніж почищені. От, і пішоходи, хто не може лишитися вдома, чимчикують дорогою. Небезпечно. До нас мав сьогодні до мами прийти лікар. І навіть він проявляв героїзм і сказав, що прийде, але щось мені в це... Чим далі, тим менше віриться. Нічого, кажуть, до середи розтане.